моніторите весь день, скільки вам поставили лайків і хто їх поставив? А вам не здається, що це вже клініка? Ні, а дарма, адже це справжня залежність. Не запостив – не їж. Не зробив селфі на тренажері – не качайся. Не написав у мережі про понеділок – роботу не починай. Адже у сучасному світі як? Якщо не напишеш, що ти робиш, то і не робив цього. Навіть якщо ти рятував світ. А вам не здається, що ви і жити у реальності перестали? А монітор – це чорна діра. Вона от туди, як, знаєте, в космос затягує повністю. Там уже розтворився. Сьогодні ми розкажемо, що на вас чекає, якщо ви не зупинитесь і далі будете постити кожен свій крок у мережі. У вас розвинеться комплекс неповноцінності. Вот эту вот оценочность, а особенно комплекс неполноценности, это бездонные чаша, которая не наполнится, к сожалению, никогда, это те, у кого комплекс неполноценности, и они будут собирать 500 лайков, 1000 лайков, и этого всегда будет мало. И чем дальше, тем больше будут расти эти лайки, тем больше он будет стараться их больше получить. А далі буде ось що. Без лайків, тобто чужого схвалення, ви не зможете їсти, нормально працювати і займатися спортом. Отримати якнайбільше реакцій на власний пост стане нав'язливою ідеєю. Обратите внимание, что над фотографиями нету подписи «не нравится». Там есть «нравится», и ты можешь выбрать, как именно тебе нравится. Обережніше, якщо ви публікуєте кожен свій крок, то вами легко маніпулювати. Ви станете маріонеткою в чужих руках. Логіка проста. Чим більше ви шукаєте схвалення від так званих френдів у мережі, багатьох з них ви і в очі не бачили, тим легше вами управляти. Якщо вони попадають під влияння мінімального чоловіка, який хоч чуть-чуть розбирається, як користуватися маніпуляцією, вот, і там робить 2-3 ходовку, він отримує в итоге від такого чоловіка все, від зависимого чоловіка. І він буде робити те, що треба. Ви можете покінчити життя самогубством. Залежність так влаштована, що з часом вам стане недостатньо того, від чого ви залежні. Мало уваги, мало лайків, мало коментарів. Почнеться своєрідна ломка. Людина піде на все, аби отримати своє джерело задоволення. Тому що він уже к этому що привикає, він уже без цього внимання не може, а значить він аддиктивний. Тобто попав в аддикцію. Аддикція – це залежність. Тобто я не можу не отримати сьогодні свою дозу, свій кубик удовольствия. А удовольствие – это лайки. Отсюда у нас и вылазят на движущееся метро, и стараются прыгнуть с моста. Да, для чего? Для того, чтобы набрать вот эти лайки. Якщо ви почали видаляти фото та свої дописи лише через те, що отримали мало лайків або коментарів, це серйозний маячок. Це вже не просто залежність. Так починається руйнування особистості. Истерики, неврозы, невриты, все подряд это идет от того, что мы начинаем становиться все больше и больше зависимыми. Это будущие фобии, будущие панические атаки, от которых потом лечатся, ходят к психологам. Лайкозалежність – це тільки початок серйозніших проблем. Тож, замість того, щоб займатися показухою заради чужого схвалення, краще переживайте справжні події і отримайте емоції від них, а не від кількості лайків.